Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт усім відомого десерту. Приготуємо з вами торт-медовик. В ньому ідеально поєднуються ароматні медові коржі, ніжний крем та яскраві прошарки з малини, що зробить класичний рецепт медовика більш святковим. У розрізі торт виглядає дуже гарно та яскраво, а на смак, просто повірте, неперевершений. Я впевнена, що цей рецепт вам сподобається, тому ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях свої відгуки та підписуйтесь на канал, тут багато смачного. На екрані ви бачите продукти, які нам необхідні для приготування основи нашого торту, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. У сотейник з товстим дном додаємо мед, яйця, цукор та дрібку солі. Перемішуємо все до однорідності та сюди ж додаємо вершкове масло. Сотейник ставимо на невеличкий вогонь та періодично помішуємо до того часу, поки масло повністю не розтопиться. Масу необхідно добре розігріти, але в жодному разі воно не повинно закипіти. Як тільки бачимо, що на поверхні починають з'являтися бульбашки, виключаємо вогонь, додаємо соду та швидко і ретельно перемішуємо. Наша медова маса збільшиться в об'ємі та утвориться так звана шапка з піни. Після цього сотейник відставляємо у сторону та даємо нашій масі відпочити. Охолоджуємо її до моменту, коли вона стане не гарячою, а ледве теплою. Коли маса вже достатньо охолонула, починаємо додавати сюди просіяне борошно. Я особисто спочатку додаю третю частину борошна та перемішую лопаткою. А потім решту борошна висипаю на робочу поверхню, всередину виливаю медову масу та починаю замішувати. Тісто в результаті виходить дуже м'яким та еластичним і вбере у себе абсолютно усе борошно. Оскільки тісто виходить дуже м'яким, щоб легше було із ним працювати, ми завертаємо його у харчову плівку та відправляємо у холодильник на півгодини. Коли тісто постояло у холоді, воно ніби більше схопилося і з ним буде легше працювати. Хочу зазначити, що у мене буде торт діаметром 20 см і складатиметься він з 10 коржів, тому і тісто я розділяю на 10 рівних частин. Далі нам потрібно з кожного шматочка зробити кульку. Будемо приступати до випікання, і з цього моменту у нас починається так званий конвеєр, оскільки коржі випікаються дуже швидко, тому краще все мати підготовлено. Під рукою у мене скалка для розкатування та форма діаметром 20 см, щоб орієнтуватися, чи достатньо я розкатала тісто, а духовка вже розігріта до 180 градусів, режим вверх-вниз без конвекції. Також хочу зауважити, що дуже важливо мати папір для випікання хорошої якості, щоб коржі гарно відходили від нього. Як бачите на відео, на пергамент ми викладаємо одну із наших кульок тіста, присипаємо борошном та тонко розкатуємо, допоки корж за діаметром не буде підходити відповідно до нашої форми. Далі наколюємо тісто виделкою та відправляємо пектися до золотистості. У мене це зайняло 5-7 хвилин на один корж, але оскільки у кожного духовки різні, за ними потрібно завжди слідкувати. Поки печеться один корж, ми розкатуємо наступний, і так до останнього. Як тільки корж спікся, зазолотився і ми дістали його з духовки, одразу вирізаємо його за допомогою форми, поки він ще гарячий, та відставляємо у сторону, а огризки, які у нас залишилися, потім будемо використовувати для посипки. Ось такі чудові коржі у нас получилися. Ви можете приготувати їх і заздалегідь, вони чудово зберігаються до тижня часу у холодильнику. Далі на черзі у нас малиновий прошарок. Якщо у вас одразу є пюре малини, тоді добре. Якщо у вас заморожені ягоди, як у мене, тоді висипаємо їх у сотейник та прогріваємо до м'якості. Потім погружним блендером збиваємо до стану пюре та в ідеалі все це перетерти через сито, щоб позбутися небажаних кісточок. Наше пюре з малини готове, до нього ми додаємо цукор, крохмаль та гарно перемішуємо.
При постійному помішуванні варимо на маленькому вогні до моменту загустіння. Хочу замітити, що замість малини можна брати будь-які ягоди. Найкраще для мене смакують ті, які мають невеличку кислинку, наприклад, вишня. Наш малиновий так званий джем готовий, ми його відставляємо у сторону та даємо йому повністю охолонути, після чого я його переставлю у кондитерський мішок. Тепер нам залишилося приготувати лише крем. Для медовика вибираю крем на основі сметани. Для цього спочатку трішки збиваю жирні вершки. Коли вони почали загустівати, додаємо сюди цукрову пудру та ваніль і збиваємо, поки не стануть густі. Тоді додаємо сюди сметану та вимішуємо лопаткою або на малих обертах міксера. Наш крем готовий, залишилося лише зібрати наш тортик. Складаю його зразу у роз'ємному кільці з ацетатною плівкою. Спочатку у нас йде медовий корж, далі крем, приблизно 2 повні столові ложки. Крем розподіляємо по усій поверхні коржа. Далі знову корж, крем та за допомогою кондитерського мішка викладаю малиновий джем. Тобто малиновий прошарок у нас буде у кожному другому шарі. Все це закриваємо останнім шаром, а саме медовим коржем, і в такому вигляді відправляємо торт в холодильник для стабілізації хоча б на 3 години. І не забуваємо залишити трішки крему для прикрашання в кінці. У мене торт постояв у холодильнику усю ніч і прийшов час дістати його із форми. Мені вже дуже подобається. Для того, щоб прикрасити медовик так, як ми привикли його бачити, ми змазуємо верх та стінки торта кремом, який залишився, та посипаємо крихтою із решток коржів, які ми попередньо перебили у блендері. А далі вже політ вашої фантазії. Ось такий красивий та святковий торт у нас получився. Обов'язково спробуйте приготувати та не забудьте залишати лайк цьому відео. Також залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на наш канал, це для нас дуже цінно.